Моє вітання. У нашій студії знаходиться юристка Ольга Яковлєва. І сьогодні у студії будемо говорити про порушення прав дітей під час війни, а також про насильницькі дії, які вчиняються над дітьми під час війни окупантами. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до нашої розмови, хочу зазначити, що станом на 21 червня, за даними, які наводить Офіс Генерального прокурора, 910 дітей, а то й більше, постраждало внаслідок ворожих дій під час війни, яку розпочала Російська Федерація проти України. Також мова йде і про 30 зареєстрованих випадків, де постраждали діти внаслідок війни, яку розпочала Російська Федерація нині в Запорізькій області. Це поки попередні дані, оскільки триває збір даних про такі дії, а також мова йде і про те, що поки немає всіх офіційних даних, де страждають діти на тимчасово окупованих територіях. Також мова йде і про порушення прав дітей, зокрема про те, що руйнуються лікарні, а також школи. Про все це ми детальніше будемо говорити. Пані Ольго, я вас вітаю. Доброго дня. Одразу хочеться розпочати з того, що давайте пояснимо, що ж таке права дітей в Україні і які наразі порушуються. Ну, по-перше, я думаю, що варто почати з визначення, що таке дитина. Відповідно до українського законодавства, дитиною є особа до 18 років. Також у нас передбачається певний підрозділ, а саме до 14 років такі діти вважаються малолітніми, мають менший обсяг прав, і від 14 до 18 такі діти у нас вважаються неповнолітніми і мають трошки більшу правоздатність і дієздатність, ніж малолітні. Це насправді дуже важливо, ми подальшому про це поговоримо. Що стосується прав дітей? Права дитини у нас регулюються нашим українським законодавством, яке в цілому відповідає, в тому числі і нормам міжнародного законодавства. Якщо ми говоримо про якісь такі базові речі, то в плані захисту прав дитини, то, звісно, не можна не згадати Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про права дитини 89-го року. Ну і в контексті вже нашої розмови, те, що стосується безпосередньо прав дитини під час війни, факультативний протокол до цієї конвенції, який датується 2000 роком і учасником якого є також Україна. Також, якщо ми говоримо про саме міжнародне законодавство, то також у нас є широко відомі Женевські конвенції, які насправді включають в себе чотири конвенції, які регламентують кожна певне своє питання. Зокрема, є Женевська конвенція про забезпечення прав цивільного населення під час війни. Вона велика, вона регламентує в цілому питання цивільного населення і, зокрема, дітей. І до неї також є додаткові протоколи, які регламентують певні конкретні моменти стосовно саме захисту прав дітей в період воєнного стану під час війни. Тобто, таким чином, права дітей захищаються як українським законодавством, так і міжнародним? Так. Так. Якщо говоримо, які права нині зараз порушуються під час війни, мається на увазі, і, власне, які права діти мають? Що стосується прав дитини загалом, насправді перелік дуже широкий. Він частково кореспондується з загальним переліком прав людини. Це такі права, як право на життя, право на особисту недоторканність, право на освіту, право на медичне забезпечення. Так і, скажімо так, більш специфічні для дітей права. Наприклад, право виховуватися в родині, знаходитися разом зі своїми батьками або законними опікунами. Тобто перелік там насправді не дуже широкий. І, на жаль, виходить так, що майже всі ті права, які у нас передбачені як міжнародним законодавством, так і законодавством України, в тій чи іншій мірі порушуються під час воєнного стану по відношенню до тих дітей, які знаходяться або на окупованих територіях, або на лінії безпосереднього зіткнення. Тому що зрозуміло, що на цих територіях немає можливості ні забезпечити право на освіту, ні забезпечити право на медичне обслуговування, тому що там немає такої можливості. І, на жаль, навіть право на життя або на особисту недоторканність там досить складно забезпечувати, тому що це територія або де активні бойові дії, зрозуміло, що дитина може постраждати, або окупована територія, тобто територія, за яку Україна не може відповідати. У України на цій території немає відповідних органів, які працюють для того, щоб захищати дітей, і, відповідно, Україна не може забезпечити безпосередньо там дотримання прав дітей. Хочу нагадати, що також згідно даних Офісу Генерального прокурора, станом на 21 червня, в Запорізькій області зареєстровано 30 випадків, де постраждали діти внаслідок насильницьких дій під час війни, яку розпочала Російська Федерація проти України. Якщо мова йде про окуповані території, те, що ви зараз також говорите, яким чином там і батьки, і опікуни, і родичі можуть фіксувати, що дійсно діти страждають під час війни від дій окупантів?
Ну, насправді, знову ж таки, наразі ситуація досить складна, тому що там не працюють наші правоохоронні органи, але у будь-якому випадку є зв'язок і є можливість подавати такі звернення, в тому числі телефонним зв'язком повідомляти відповідні компетентні органи. Я знаю, що багато людей, які виїжджають сюди на територію, вже, скажімо так, ретроспективно повідомляють, що такого-то числа відбулася така-то подія. Зрозуміло, що якщо ми говоримо саме про кримінальний процес, недостатньо просто повідомити, необхідно, щоб було проведено розслідування і були зібрані певні докази. Ну от тут ситуація також дуже складна. Є питання більш просте, те, що стосується свідків, якщо, наприклад, виїхали сусіди, люди, які бачили, що був вчинений той чи інший злочин, вони можуть подати свої покази. Ну, але, безумовно, поки ми не повернемо ці території під свій контроль, у нас немає можливості там повноцінно провести розслідування безпосередньо вже на місці і зібрати якісь докази, скажімо так, не покази свідків, а безпосередньо речові докази на місці вчинення таких злочинів. Якщо говоримо, маємо вже такі випадки зафіксовані в області, і журналісти Суспільного безпосередньо збирають такі дані, де руйнують школи або пошкоджують будівлі шкіл. Це також вважається порушенням прав дітей? Так, звісно, тому що наявні школи – це те, що дозволяє реалізувати право дитини на освіту. Відповідно, якщо немає навчального закладу, тому що навчальний заклад – це, умовно кажучи, не тільки дошка і вчитель, це навчальне приладдя, яке там знаходиться. Ми знаємо, що по багатьом предметам це приладдя є досить специфічним, та ж хімія, фізика, біологія. Якщо дитина не має доступу до всіх цих речей, вона не може повноцінно отримувати освіту, і, відповідно, її право порушується. І я, власне, вже не кажу про ті випадки, коли школа нібито і є, і навіть дитину туди активно затягують, умовно кажучи, але ця школа під контролем окупантів, відповідно, програми там окупантські, які не відповідають ні програмам українським, скоріше за все, я думаю, що і міжнародним стандартам освітнім вони теж не відповідають, тому що досить специфічна ситуація, в тому числі з вилученням українських книжок і всього іншого. Безумовно, це порушення права дитини на освіту. Яким чином це тоді буде кваліфікуватися і як зараз українське законодавство регулює ось ці правопорушення, які вчиняють окупанти стосовно дітей? Знову ж таки, у нас складна ситуація в тому плані, що ми не маємо можливості належним чином все це документувати саме от на місцях. Стосовно відповідальності, у нас є цілий ряд статей Кримінального кодексу, який передбачає відповідальність, зокрема, за перешкоджання доступу до навчання, за перешкоджання доступу до інших якихось благ умовних цивілізацій. Тут питання все загалом в тому, що поки у нас немає можливості доступу туди, у нас немає можливості належним чином провести розслідування, відповідно, здійснити кваліфікацію цих злочинів, і вже тоді вирішувати про притягнення до відповідальності. А чи буде в таких випадках діяти термін давності злочину під час війни, чи взагалі вони діють? Чи, наприклад, якщо зараз не маємо доступу, але згодом після перемоги зможемо вже це все збирати, кваліфікувати, чи дійсним воно ще буде? Тут треба розуміти різницю між тими злочинами, які у нас передбачені в більшій частині нашого кримінального кодексу, і тим, що у нас називається воєнний злочин. Воєнні злочини – це злочини проти порядку та традицій ведення війни. І вони передбачають, зокрема, і те, що цивільне населення в ідеалі не повинно страждати під час бойових дій. І от саме для воєнних злочинів, як в українському законодавстві це прямо передбачено статтею кримінального кодексу, так і в міжнародному законодавстві. У нас є Європейська конвенція з цього приводу. Строки давності не застосовуються. Тобто навіть якщо якісь факти будуть виявлені через 10, 20, 30 років, все одно здійснюється розслідування, шукаються винні особи і вони притягуються до відповідальності. Можна, навести такий досить яскравий приклад. У нас була ситуація не в Україні, а, здається, в Канаді, коли судили якогось нацистського злочинця, якому на той момент було вже там близько 90 років, але тим не менше, так як він звинувачувався у вчиненні воєнних злочинів, його притягували навіть у такому похилому віці і навіть вже після того, як пройшло там вже більше 60 років. Тому воєнні злочини строку давності не мають. Тобто притягнути до відповідальності окупантів, які вчиняють правопорушення стосовно дітей, можна буде і після перемоги України. Так.
Якщо говоримо, наприклад, про випадки, також журналісти Суспільно, хочу нагадати, збирають такі випадки. Ми попередньо говорили і в випусках новин про те, що діти зазнають травм внаслідок ворожих обстрілів, наприклад, чи шкода для здоров'я, чи травмувалися, чи, наприклад, ампутація частин тіла, кінцівок, зокрема, мова йде. Ось тут це також буде вважатися злочином, вчиненим проти дітей. Так, безумовно. Знову ж таки, тут треба розуміти структуру нашого кримінального кодексу. У нас передбачені загальні статті, які передбачають відповідальність за вбивство, за нанесення тяжких тілесних відносин тощо. Якщо ми говоримо конкретно про злочини, які вчиняються саме окупантами, то тут у нас, якби, скоріше за все, буде йти суміжна кваліфікація, тому що це буде йти як безпосередньо той злочин, який здійснений, умовно, наприклад, стаття 115 «Вбивство», плюс як воєнний злочин. І якщо ми говоримо конкретно про дітей, то кожна стаття Кримінального кодексу, вона передбачає дитину як окремий можливий об'єкт злочину. І, як правило, саме по відношенню до дітей у нас більш тяжка кримінальна відповідальність. Тому що діти визнані особливим об'єктом захисту, зокрема до тих міжнародних актів, про які ми на початку говорили. І держави зобов'язуються надавати їм, скажімо так, трошки навіть більший рівень захисту, ніж, наприклад, звичайним громадянам. Тому, умовно кажучи, якщо ми говоримо про загибель, вбивство, наприклад, дорослої людини, це може бути одна кваліфікація, і там, якщо це просто навмисне вбивство, без інших кваліфікуючих ознак, то це буде, наприклад, покарання до 15 років. То вбивство дитини одразу має кваліфікуючу ознаку, розглядається вже не по частині першій 115, а по частині другій, і, відповідно, там санкція верхня до пожиттєвого позбавлення волі. Тобто різні, більш тяжкі форми покарання, саме це те, що характеризує злочини по відношенню до дітей. А якщо мова йде, наприклад, про примусове вивезення окупантами дітей або родин з дітьми на територію Російської Федерації, примусово, знову ж таки, або про розлучення дітей, їхніх родичів, батьків, опікунів, і знову ж таки, про насильницьке вивезення. Ось тут чи є кваліфікації, чи також це вважається злочином, і чи дітей можна буде потім повертати? Ну, по-перше, те, що стосується міжнародного права, тому що тут якби вже відносини двох країн, коли у нас діти вивозяться на територію Російської Федерації. По-перше, знову ж таки, повертаючись до міжнародного законодавства. В додатковому протоколі до Женевської конвенції у нас прямо, здається, стаття 77, у нас прямо передбачено, що країни можуть евакуювати тільки своїх громадян і тільки у випадку нагальної небезпеки. Там, звісно, є певні особливості, які говорять про те, що якщо вже зовсім така критична ситуація, то, звісно, це можна робити. Але тут, скажімо так, це вже потрібні міжнародні інстанції, які повинні розглядати ці всі ситуації конкретно. І я все-таки думаю, що в переважній більшості ті діти, які були вивезені на територію Російської Федерації, не було потреби вивозити їх саме туди. Вони могли спокійно, звісно, та сторона забезпечила належні гуманітарні коридори, вони могли спокійно виїхати на територію України разом зі своїми сім'ями і до тих сімей, які у них залишились на підконтрольній території України. Що стосується безпосередньо відповідальності за такі дії. По-перше, знову ж таки, я вже на початку говорила, одне з фундаментальних прав дитини полягає в тому, що дитина має право виховуватися в сім'ї разом зі своїми батьками, зі своїми родичами або законними опікунами. Тобто не просто людьми, які там десь схватили дитину і потягли її в бік кордону, а ті люди, які конкретно встановлені відповідно до чинного законодавства як законні опікуни. Дуже у багатьох кейсах, які ми зараз бачимо, у нас є порушення цього права, тому що діти вивозяться або самі без батьків, або якщо ми говоримо, там, наприклад, про дітей, які знаходилися в дитячих інтернатах, якихось закладах, які також туди вивозяться, вони вивозяться без своїх законних опікунів і без дозволу якогось державного. Відповідно, це все злочини. А стосовно безпосередньої кваліфікації, знову ж таки, питання кваліфікації – це, скажімо так, більше до правоохоронних органів після того, як вони проведуть повноцінне розслідування. Але у нас передбачені статті, які, зокрема, встановлюють покарання, наприклад, за насильницьке переміщення або викрадення людей. І однією з, скажімо так, кваліфікуючих ознак такого злочину є, зокрема, вчинення цього злочину по відношенню до неповнолітнього або малолітнього.
Якщо мова йде, наприклад, про евакуацію, коли відбувається евакуація дітей з родинами, з рідними, наприклад, і десь на блокпості, наприклад, умовно кажучи, дитину можуть розлучати чи з її родичем, чи з опікунем, чи з батьками. Один із випадків, коли був нещодавно, наприклад, де з Маріуполя евакуювали родину, маму з дочкою, і маму затримали окупанти, так би мовити, на фільтрацію, а дитина залишилась в автобусі і направила далі. Ось розлучення під час евакуації зелених гуманітарних коридорів. Чи також вважається злочином? У даному випадку тут також має місце порушення права дитини. Тому безумовно, люди, які вчиняються по відношенню до дитини, вони повинні нести відповідальність, оскільки дитина розлучається з рідною своєю особою. Це по-перше. По-друге, дитина вимушена фактично з якимись чужими людьми, незрозуміло, наскільки вони відповідальні, наскільки вони гарно ставляться до дитини, мандрувати кудись далі і десь вже там на місці, щоб дорослі люди шукали її родичів. Безумовно, це порушення її прав. Якщо, наприклад, говоримо про дітей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях і не мають змоги їхні родини отримувати гуманітарну допомогу через дії окупантів, які, наприклад, не пропускають, і таким чином дитина позбавлена всіх необхідних речей гуманітарної допомоги. Чи вважається це також правопорушенням прав дитини? Так, це порушення прав дитини, це взагалі-то порушення, власне, і прав всіх дорослих, тому що кожен має право на те, щоб отримувати засоби для забезпечення своєї життєдіяльності. І, власне, значна частина нашої соціальної сфери, вона, власне, побудована для того, щоб забезпечити тих людей, які не можуть самостійно з якихось причин ці блага для себе отримувати, їх надає їм держава. Тому, коли у нас залишаються діти на окупованій території, які не мають доступу ні до нормального харчування і немає забезпечення гуманітарної допомоги, ні, наприклад, навіть до питної води, банально зовсім, ні до засобів лікування, які в ідеалі теж повинні забезпечуватися через гуманітарну допомогу, це є порушенням прав дитини, тому що це, по-перше, позбавлення фактично цих засобів до існування, а по-друге, це ж фактично ставить також під загрозу життя і здоров'я такої дитини. Якщо говоримо, наприклад, про насильницькі дії, які вчиняють окупанти стосовно дітей, наприклад, чи зґвалтування, чи насильницькі дії сексуального характеру, які можуть вчиняти, зокрема, на тимчасово окупованих територіях, якщо мова йде, як ось тут кваліфікувати і як правильно спілкуватися з родиною і, зокрема, з дитиною, мова йде, аби не нанести дитині ще більшу психологічну травму? Звісно, бажано у таких випадках, щоб спілкування проходило, якби наш кримінальний кодекс передбачає, що спілкування з дітьми тільки у присутності батьків, але, звісно, якщо ми говоримо про такі тяжкі злочини, які дуже сильно впливають на психічний стан дитини, звісно, краще, щоб це було в присутності спеціаліста, який, тому що навіть батьки можуть не знати, як правильно поводити себе в тій чи іншій ситуації. А все-таки спеціалісти-психологи, вони навчені, вони знають, як правильно з одного боку звернути увагу дитини на певні якісь акценти, моменти цієї справи. З іншого боку, як зробити це так, щоб додатково не травмувати дитину. А що стосується безпосередньо кваліфікації, то в рамках нашого кримінального кодексу там іде стандарт 152, 153, 154. Це вже, скажімо так, знову ж таки, правоохоронні органи, які будуть дивитися конкретні обставини справи і вже конкретно шукати кваліфікуючу статтю під ті обставини, які є у кожному конкретному випадку. Якщо батьки в результаті ось таких насильницьких дій над своєю дитиною вирішують не повідомляти або не розпочинати, не доводити цю справу до суду, наприклад, або розпочинати цю справу, але фахівці, попрацювавши з дитиною, розуміють, що дійсно було вчинене правопорушення, були вчинені насильницькі дії, ось тут має тоді, наприклад, психолог повідомляти правоохоронні органи, чи як ось тут діяти тоді? У будь-якому випадку так, про злочин повідомляти потрібно. Тобто, у нас же навіть, наприклад, наші лікарі, які там обстежують такі випадки, якщо вони бачать, що є ознаки вчиненого злочину, вони зобов'язані повідомити про нього, незалежно від того, що там батьки, може, не хочуть, щоб ця інформація десь виходила. І у будь-якому випадку я можу зрозуміти батьків, чому вони так роблять, тому що це травмуюча ситуація і для них, і, можливо, їм здається, що краще там десь щось перемовчати. Але із точки зору, мені здається, психологічної стабільності дитини, яка буде розуміти потім, що її права захистили і винного покарали. І в цілому нашої правової системи і стану
ну, скажімо так, правозастосовчої практики в Україні, звісно, краще, якщо такі справи, про такі справи батьки все-таки будуть повідомляти, щоб вони розслідувалися, винні були покарані, і ну, це просто буде сприяти, скажімо так, верховенству права на території України. Якщо батьки там, наприклад, переживають про те, що інформація буде стане десь комусь відома, ну, у нас наші процесуальні кодекси, вони передбачають різні механізми захисту, в тому числі і те, що такі справи розглядаються в закритих судових засіданнях, що рішення по таким справам, вони не виставляються в єдиному державному реєстрі судових рішень. Тобто до них має доступ досить обмежене коло осіб. Це не те, що там почнуть десь розказувати, і дитина від того якось постраждає, що ця інформація вийшла на широкий загал. Давайте ще раз вами уточнимо, проговоримо, наприклад, якщо вчиняються насильницькі дії над дітьми будь-якого характеру, дитина постраждала внаслідок війни, яку розпочала Російська Федерація проти України, щодо дій окупантів, постраждала від дій окупантів. Ось тут, коли правоохоронці працюють з дітьми, завжди треба залучати фахівців? Чи це може бути просто в присутності батьків без відповідних фахівців? Якщо ми говоримо безпосередньо про норми кримінального процесуального кодексу, то це можливо в присутності батьків. Наскільки, хочеться ще проговорити, що наскільки важливою в плані захисту прав дітей зараз під час війни є і буде, власне, ратифікація Верховної Ради України Стамбульської конвенції? Ну, що стосується Стамбульської конвенції, це безумовно, загалом скажу, це дуже значний такий крок вперед в плані захисту прав людини. Але от в контексті саме захисту прав дітей ну, під час війни воно не надто впливає. Воно впливає взагалі у мирний час, тому що, скажімо так, діти не є якимось окремим суб'єктом, що у нас передбачено у Стамбульській конвенції, але вона в тому числі спрямована і на захист дітей, які можуть бути жертвами насильства, які так само від нього страждають. І, ну, скажімо так, в цілому, як і для всіх інших громадян, так і для дітей, зокрема, це впливає, звісно, і покращує ситуацію в плані захисту дітей від домашнього насильства. Ну, але я ж кажу, якось от в контексті воєнних дій і того, що у нас відбувається зараз війна, я не можу сказати, що це якийсь прям рішучий крок вперед. Одним також із важливих аспектів є, що ми ще з вами не проговорили, це те, якщо окупанти примусово примушують, власне, дітей працювати або співпрацювати з ними, добувати якусь інформацію, розповсюджувати якусь інформацію, або, наприклад, будь-які інші дії. Ось тут, як це кваліфікується, власне, і чи це є порушенням прав дитини, і чи є якесь вікові обмеження щодо цього? Ну, тут, насправді, ситуація дуже цікава, тому що, якщо ми дивимося міжнародне законодавство, то Женевськими конвенціями у нас прямо передбачено, що воюючі сторони не повинні залучати до бойових дій, до виконання якихось завдань, пов'язаних з воєнним станом, дітей до 18 років. І, зокрема, там навіть пряма заборона на призив таких дітей. Ну, єдине, що є там якби особливість, що можливий призив, якщо з самого початку зрозуміло, що дитина не буде брати участь у бойових діях. Тому, в принципі, вже сам факт того, що дитину залучають, наприклад, до збору інформації, це фактично порушення норм цієї конвенції. Але що стосується нашого українського законодавства? Наприклад, якщо дитина залучена до збору інформації на користь ворога. У нас є така стаття 111 Кримінального кодексу. Вона в цілому називається таке широке визначення «державна зрада». І, зокрема, один із можливих дій, яку можна вчинити, яка буде кваліфікуватися за цією статтею, це збір та передача інформації ворогу. І отут якби і є важливий цей момент розділення категорії дітей на неповнолітніх і на малолітніх. Чому? Тому що малолітні діти за такі дії відповідальності не несуть в принципі. До 14 років відповідальності немає, тому що вони просто не є підсудними даній категорії справ. Що стосується віку дітей від 14 до 18. Проміжок від 14 до 16 діти також не несуть відповідальності, тому що загальний суб'єкт цього злочину передбачає відповідальність саме з 16 років. А от якраз якщо дитина була залучена до таких дій з 16 років, то теоретично
її, звісно, можуть притягнути до відповідальності. Але, знову ж таки, треба розуміти, що якби просто факт вчинення дитиною цих дій, він не є безумовною підставою для притягнення до відповідальності. Тому що правоохоронні органи все одно будуть проводити розслідування. І, можливо, в процесі цього розслідування буде виявлено, що дитина вчиняла такі дії під примусом і мала реальні побоювання стосовно того, що якщо вона не буде вчиняти ці дії, вона може бути або її батьки, або якісь інші близькі родичі, друзі тощо, можуть понести за це покарання зі сторони окупантів, тобто якісь отримати тілесні ушкодження або навіть бути вбитими. І от якщо у нас є такі випадки, якщо якийсь конкретний кейс буде містити саме такі ознаки, то в даному випадку можливе застосування статті 40 Кримінального кодексу, яка передбачає звільнення від відповідальності, якщо особа здійснює певні такі дії під примусом зовнішніх обставин і для того, щоб врятувати або своє життя та здоров'я, або життя та здоров'я своїх близьких. А чи загалом можна говорити про те, що дитина в змозі і може захистити свої права під час війни, щоб щодо неї не вчинялися будь-які насильницькі дії будь-якого характеру? Ну, скажімо так, законодавство у нас, звісно, говорить про те, що права дітей повинні захищатися, це говорить і українське законодавство, і міжнародне законодавство. Ну, але, на жаль, ми об'єктивно повинні розуміти, що там, де, наприклад, наразі не працює українська влада, немає доступу до тих територій, відповідно, ніхто ж не може гарантувати, що там у нас відбувається. Ну, і давайте будемо чесними. Правопорушення стосовно дітей відбуваються весь час. Просто питання, що коли є вибудована державна інфраструктура, є органи, які реагують на ці правопорушення, ми можемо говорити про те, що так, права дитини порушуються, але державою здійснюються заходи для того, щоб попередити такі порушення, якщо вони вже відбулися, для того, щоб покарати винних і відновити статус-кво. Але от що стосується саме окупованих територій, наразі там українська держава не має туди доступу, відповідно, якось саме ефективно захистити права дитини вона не може. Тут я мала більше на увазі, дитина сама себе може захистити, може щось зробити, чи кудись поскаржитися, чи кудись зателефонувати, має таку змогу? Змогу, звісно, має. Тут питання в тому, скажімо так, практично реалізації цього звернення. Те, що дитина може сама звертатися, це також одне із фундаментальних її прав до тієї ж поліції або до органів державної влади. Так, це можна. Але питання в реалізації цього звернення і вирішення питання, яке дитина у зверненні поставить. Маємо ще буквально декілька запитань до завершення. Одне з них, власне, якщо, наприклад, нині можемо бачити таку ситуацію, або якщо будуть вчинятися такі дії, коли чиновники або, наприклад, волонтери публікують на своїх сторінках в соціальних мережах або на сторінках відповідних фондів власноруч зроблені фотографії або відео скалічених дітей, які отримали травми внаслідок ворожої агресії Російської Федерації, власне, внаслідок війни, яку розпочала Російська Федерація проти України, або, наприклад, з метою того, аби врятувати дитину або надати тимчасовий захист, можуть її забирати, якщо немає поруч батьків такої дитини. Чи вважається це злочином, вчиненим проти дитини, і чи є за це покарання саме дорослих, мається на увазі? Власне кажучи, так. Тому що у нас є нашим українським законодавством врегульовані питання проведення цих публічних фото, відеозйомок. І якщо ми говоримо про статтю 307 Цивільного кодексу, яка якраз регулює, то там у нас прямо передбачено, що можливе знімання без попереднього дозволу, якщо знімання відбувається в публічних місцях. Відповідно, якщо у нас фотографії десь там з лікарні або з дому дитини, це не публічне місце. Що в такому випадку повинна робити та доросла людина, якщо вона не хоче нести відповідальність? Вона повинна отримати згоду. Причому згоду не від самої дитини, тому що дитина може бути маленька, вона може не розуміти, скажімо так, важливість цього моменту, що її фотографії там можуть потім розноситися мережею. Така згода отримується від дітей, від батьків або від законних опікунів такої дитини. Вона може бути як у письмовій формі, так і у усній формі, але, звісно, бажано її зафіксувати якимось чином на відео, що людина підтвердила, так, я дозволяю знімати свою дитину.
Якщо ж такої згоди у нас немає, то, ну, по-перше, це буде порушенням саме 307 статті Цивільного кодексу, що у свою чергу може потім тягнути подання цивільних позовів до особи, яка здійснювала зйомку, про відшкодування моральної шкоди, що була завдана як і самій дитині, так і її батькам, без дозволу якої дитини знімали. І, можливо, власне кажучи, і кримінальна відповідальність, тому що у нас в Кримінальному кодексі є стаття 182, якою передбачена відповідальність за незаконне втручання в приватне життя. А фактично це втручання в приватне життя, тому що і сама дитина або її батьки можуть не бажати того, щоб її фотографії скаліченої чи в бинтах там у зеленці, щоб їх бачили сторонні люди і якимось чином там взаємодіяли з цими фотографіями. Тому відповідальність є, вона, до речі, там, ну, така немаленька, тому якщо є необхідність здійснювати якісь такі фотографії, я розумію, що і наші державні органи, і волонтери, вони також хочуть висвітлювати свою діяльність і розказувати про себе, то все-таки треба оцими формальними моментами себе трошки підгружати і обов'язково їх дотримуватись. Тобто, мовно кажучи, якщо згода є чи від родичів, чи від батьків, чи від опікунів, тоді можна поширювати. Так, так, так. І, власне, на завершення, якщо дійсно людина стала свідком насильницьких дій, які вчиняються над дитиною, або вона є батьками, чия дитина постраждала внаслідок дій окупантів, куди можна нині звертатися? Ну, в першу чергу, це наші правоохоронні органи, які здійснюють прийом таких заяв, здійснюють відкриття відповідних кримінальних проваджень, ну, і за можливості, звісно, якщо можливість у них є, безпосередньо фіксують сам злочин, збирають речові докази. Пані Ольго, я вам дуже дякую, що ви сьогодні пояснили, які права дітей порушуються і, власне, яка за це є відповідальність. Нашим глядачам і нашим слухачам хочу нагадати, що зараз в нашій студії знаходиться юристка Ольга Яковлєва, і говорили ми, власне, про порушення прав дітей під час війни. Залишайтеся Суспільним.